На відбудову України після навали російської орди потрібно близько 600 мільярдів доларів, заявили в уряді. Заплатити повинна Росія, яка вчинила такі варварства. Але поки що важко повірити в те, що вона добровільно погодиться на це. Як змусити Путіна заплатити за злочини проти України? Чи можливо отримати заморожені на Заході активи окупантів та використати вілли і яхти російських олігархів на відбудову наших зруйнованих міст? Дізнавалась Христина Гавриш. Розбомблені будинки, сотні знищених і спалених заводів, шкіл, культурних пам'яток. Від деяких сіл і містечок не залишилось нічого. На відновлення України вже потрібно майже 600 мільярдів доларів, за даними уряду. За це варварство просто повинна заплатити Росія, як свого часу платила потерпілим Німеччина. Ці виплати називають репараціями. Репарація – це повне або частичне возміщення ущерба тому государству, яке підвергалось іменно нападенню. Та щоб отримати ці гроші від Росії, потрібна або мирова угода, або рішення судів чи Радбезу. Міжнародний суд ООН уже розпочав провадження. Міжнародний кримінальний суд теж розслідує злочини Росії проти України. Та Путін не раз демонстрував йому начхати на міжнародне право. Добровільно виконати рішення суду вони не будуть 100%. Якщо не буде змінено режим Путіна на демократичні якісь. Україна шукає способи, як змусити Росію заплатити. Закликає союзників запровадити проти неї податок за війну. Ним передусім мало б обкладати експорт енергоресурсів Росії, а отримані кошти спрямувати на відновлення України. Такий прецедент уже був. Ірак частину своїх доходів від експорту нафти віддавав на репарації Кувейту за воєнне вторгнення 1990 року, під час якого Кувейт зазнав значних руйнувань. Податок спочатку становив 30%, а в 2020 році, це були останні виплати, він становив 3%. Правда, виплатили тільки 15% від того, що вимагав Кувейт. Навіть це збирали упродовж десятиліть. Аби не опинитися в такій самій ситуації, Україна просить Євросоюз уже нині не переказувати Росії напряму кошти за газ та нафту, які досі ЄС змушений купувати, а заморозити їх на спеціальному рахунку. Ми створюємо можливість для отримання коштів, як тільки буде укладена або мирова угода, або прийнято рішення на рівні ЄС, або Радбезу ООН. Тобто вже кошти будуть накопичені. Росія ж пристане на такі умови, бо їй нікуди дівати такі обсяги газу. Вони можуть почати його спалювати, але тоді вони спалять всю свою Сибір. Розкішні яхти та вілли російських олігархів теж можуть піти на компенсації Україні. Лише Євросоюз арештував активів наближених до Путіна росіян на 35 мільярдів євро. Приблизно 300 мільярдів доларів заморожені у Сполучених Штатах Америки. Це золотовалютні резерви Росії. Але хоч Захід навіть без рішення суду розуміє, що Росія – агресор і варвар, віддати ці кошти нам поки не можуть, бо порушать міжнародне право. Нині Україна разом із союзниками напрацьовує механізм, як зробити це легально. Настільки радикальний крок, як відібрати кошти в державі, віддати її іншій державі, це дійсно це буде ексклюзивний випадок. У США вже розробили спеціальне законодавство, яке у разі ухвалення дозволить Джо Байдену передати арештовані російські гроші на відбудову України та підтримку українців. Таким самим шляхом можуть піти й інші держави. Страшні злочини Росії змушують світ ухвалювати революційні рішення. Христина Гавриш, Факти, ICTV, єдині новини.